Вот без малого. Вот. Дрожжи, дрожжи. Конечно. Спасибо. Хотелось бы бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Вот, дякую. Ми дуже раді вас бачити. Номер телефона, позвониш дочці. Добре. Алло, дочечка, алло, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доча, доча, нас вивезли, доча. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимося. Привіт. Привіт. Сонечко моє. Як ми скучили за вами. Ми теж за вами скучили. Скоро ж побачимося. Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, а то бігали між пострілами. Трошки підкопнем картопельки, то таке всяке їли. А скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували три хлібини, подарувала, мама принесла букет троянд, а кум приніс пів ящика бубликів, які знайшов у окупантів. От, і мали надії, що прийдуть наші і все буде добре. Ну ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Ви такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні хлопцям. Що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну головне їдемо і знаємо, що їдемо до миру, їдемо в Україну. Чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в роботу? Ну а як? А де ви там ховалися? А що я буду? У себе в хаті. До побачення. До свидання. Кстати, погладі її ще раз. Погладь. Послі її.